Перші жіночі клуб безмежних можливостей – студія йоги та пілатесу «Джайпур». Цією весною студія стала не тільки більше, досконаліше, а й поповнилася новими фітнес-напрямками. Спеціальна пропозиція – трьохмісячна програма «Сила краси». За цей час фітнес-інструктори спільно з майстрами масажу та гідромасажу допоможуть вам придбати бажану фізичну форму до початку літа. До програми увійшли такі популярні силові тренування, як апербоді, опрацювання м'язів верхнього плечового поясу, ТНТ – тренування ніг, сідниць та пресу, суперскальпт – робота зі всіма основними м'язовими групами і, звичайно, пілатес і флекс. Ці заняття допоможуть розвинути гнучкість та рухливі суглоби. А якщо з 14 по 21 квітня ви придбаєте трьохмісячну клубну карту студії, отримаєте знижку у 20%. Студія йоги та пілатесу «Джайпур» – ваш шлях до досконалості.